Всім привіт! З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Україна привернула до себе увагу багатьох країн. Деякі з них випустили пам'ятні монети, медалі, банкноти в підтримку України та для збору коштів для передачі їх в Україну. Крім того, деякі країни почали випускати пам'ятні монети, присвячені подіям, які відбуваються у нас в країні. Ці монети дуже красиві і детальні, наприклад, монета «Фортеця Бахмут», присвячена стійкості героїв, які тримали оборону, незважаючи на постійні обстріли та чисельну перевагу ворога. Ця монета має високий рельєф та детальний малюнок. Також ось нова монета, присвячена деокупації Херсону, теж дуже детальна. І ось ця монета дуже красива, Україна загартована в боях, з зображенням сучасних військових та військових часів козацтва. Також монета «Україна – земля свободи». Її дизайн мені дуже подобається. Така монета була випущена в 2022 році, тираж 1000 штук. І в 2024 році зробили перевипуск монети з таким самим дизайном. На реверсі зображення соняшника з контуром України, на аверсі емблема United Crypto States, номінал монети 1 100 000 на біткоїна. Це, так би мовити, фізичне втілення криптовалюти, яку можна вивести на свій криптогаманець. Під голограмою є QR-код, зчитавши який, можна отримати 1 100-тисячну біткоїна. По поточному курсу це 22 гривні. В 22-му році в мене не було можливості придбати цю монету, а в цей раз я вирішив все ж таки її замовити. Її можна купити і в Україні, її вже перепродають, а я вирішив замовити звідси. Сайт Top World's Coin. Вартість монети 99,9 євро. Вартість доставки в Україну 14,95. Є ще варіант доставки UPS, який типу швидше, але вона коштує майже 30 євро, то вже занадто. Далі спосіб оплати, банківський переказ, картка або PayPal. Вибираємо картку. Далі. Так, тут у нас є вибір – вписати реквізити картки чи оплата через Google Pay. Я виберу Google Pay. Оплата пройшла, замовлення створене. В гривні вартість монети плюс доставка вийшли 5292 гривні. Я зробив замовлення 20 серпня, 21 серпня посилку вже відправили, але трек-номер надіслали мені на пошту тільки 29 серпня. Отримав посилку я 3 вересня, рівно через 2 тижні після замовлення. І ось моя посилочка, такий величенький куб. Зараз розпакуємо і поглянемо, що тут приїхало. Запаковано досить надійно. Цікавий такий бокс, футляр кубічної форми. В рукавичках важко витягти, футляр дуже щільно вставлений в обкладинку. Нарешті вийшло. І ось вона, наша чудова монетка. Реверс монети як головка стиглого соняшника, дуже красиво. Аверс теж симпатичний, голограма United Crypto States,
дракон та єдинорог, 1000 сатоші. Чудова монета, більш детальний огляд зроблю трошки пізніше. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.